Отже, вітаю всіх, привіт, весна, хоча цього разу пізна і аномальна, так як і все кругом. Отже, про штативи. Я обіцяв продовжити ту тему, я продовжую. Навіщо взагалі штативи здалися? Ми будемо танцювати від кружка нерізкості або кружечка розсіяння. Це така початкова величина. Що це значить? Коли ми малюємо на папері якусь крапочку, то ми нарисували ту крапочку і все. Так, і вона малесенька і акуратна. А коли та крапочка проєктується на плівку або на матрицю, то виходить кружечок вже. Причому, якщо розібратися в фізичних законах розповсюдження світла, то виходить навіть не кружечок, а бублик, якщо точніше розібратись, так? Які розміри того кружечка? Колись за старими стандартами розміри того кружечка мали бути в межах 1,20 – 1,30 мм. Значить, 1,30 мм це є приблизно 30 мікрон. 30 мікрон це є 30 помножити на 10 мінус 6 метра. Так? Або це є 0,03 мм. Ось розмір того кружка розсіяння. Навіщо нам здалися ці кружки розсіяння? А справа в тому, що коли ми перерахуємо і поділимо 1 мм на кількість тих кружечків, от ми їх вліпили, ось 1 мм, і ми ліпимо туди кружечки, мінімальні, так, які там можна, то їх вийде аж 33 штуки, якщо вони мають розмір 30 мікрон. Вау! 33 штуки кружечків, роздільна здатність всього-навсього 33 лінії на міліметр, хоча я огрублюю і брешу, але приблизно так і є. Так? І ми краще не можемо вскочити, це трагедія. Отже, що з тим робити? А взагалі, яка має бути різкість найбільша? Яку найбільшу різкість може дати об'єктив? Ми знов танцюємо від розмірів цього кружечка розсіяння. Так от, фізичні розміри кружечка розсіяння, які лімітуються можливостями оптики, найменші – це 5 мікрон. От менше 5 мікрон вже ніяк не вискочиш. Ось фізична межа нашої оптики. А що таке 5 мікрон? Ми візьмемо знов той самий міліметрик і в ньому вставляємо 5 мікрон, 5 мікрон, 5 і так далі. Скільки їх штук вийде? 200 штук. Ось роздільна здатність об'єктива максимальна. Більше не може бути 200 ліній на міліметр. Все. Все решта, що там говорять фірми, і це підла брехня, вони залазять вам в кишеню і вас обманюють. Отже, 200 ліній на міліметр. Очевидно, їх нема. А скільки є на практиці? Дуже хороші об'єктиви дають по центру, там при діаграмах 5,6, 8, тобто оптимальне. Значить, дають порядку 80-100 ліній на міліметр. 100 ліній на міліметр – це дуже чудово, це дуже багато і дуже дорого. Так? Існують дуже дорогі, дуже рідкісні об'єктиви, на честь яких складають фотографи поеми. Це, наприклад, Біогон, який ставили на Hasselblad, наприклад. Так? Ось Біогон може давати порядку 110-115 ліній на міліметр по центру. Ну, 120 ліній на міліметр, якщо страшенно пощастить. Все. Більше на практиці нема. Отже, ми купили дорогий об'єктив і що далі? Що з тими 100 чи 120 ліній фантастичними, так? А нічого, спеціалісти ляйки проміряли, скільки виходить розмір кружка розсіяння для ляйки, для ляйківської оптики, ввели якісь стандарти і виявилося, що розмір кружка розсіяння в реальній системі, для якої немає вібрацій, виходить порядку 20-25 мікрон. А що таке 20 мікрон? А 20 мікрон, увага, це 50 ліній на міліметр. Холєра. Ось ми спустилися від 100 до 50 ліній на міліметр. Уявляєте собі? А якщо починаються вібрації, якщо клацає дзеркало в дзеркальному апараті, якщо у нас трясуться руки, ось я вам покажу в статті Маркінса і Чарлі Кіма, є графіки, які показують, що два фотографи знімали тим самим ляйківським об'єктивом. Це були хороші професійні фотографи. Але в них трошки тряслися руки, на всіх трясуться руки. І що вийшло? Ось ці графіки, які показують, що амплітуда цих вібрацій є від 75 мікрон, що найбільше, значить, для одного фотографа, і для другого порядку 150 мікрон. Це найкращі результати, вони робили не один раз. І не один клац робили тою камерою. А що таке 150 мікрон? 150 мікрон – це каша. Різкість наша летить коту під хвіст. Ми даремно викинули гроші. Отже, як з цим боротися, як з цим жити і що з тим можна робити? Значить, перший метод – давати мінімальну витримку. Мінімальна витримка повинна бути одиниця поділена на F, де F – фокусна віддаль об'єктива. Отже, якщо у вас об'єктив має
фокусну віддаль 50 мм, то витримка повинна бути 1,50, 1,100, 1,250, яка завгодно. Так? Друге, використовувати імпульсне світло. Третє, форсувати чутливість матриці або чутливість плівки. Але, на жаль, ми дуже часто не можемо форсувати ту чутливість, бо вилазять шуми, зерно і ще якась біда. Так? Імпульсне світло не завжди добре, світло від Бога найкраще. І ми не можемо руйнувати цю картинку. Так? Ну і витримку давати мінімальну, ну нам світла не вистачає, що ми можемо зробити? І тут на допомогу нам приходять штативи. І штативи бувають різні, але всі вони допомагають боротися із вібраціями. Отже, штатив, інакше трипод. Трипод – це три ніжки. Ми з курсу вищої математики знаємо, що площину можна побудувати по трьох точках, які не лежать на одній прямій. Отже, табуретка має три ніжки, штатив має три ніжки. Окей. Так? Або називають їх ще триногами. Які бувають штативи? Ну, штативи бувають різні. Вони бувають для астрономії, для лабораторій, для освітлення, для ТВ-зйомки і, нарешті, фотографічні штативи. Ось ці штативи нас найбільше цікавлять. А з чого роблять ці штативи? Для початку їх робили із дерева. Ви можете зайти в музей і побачити дуже красиві, дуже симпатичні дерев'яні штативи. Їх, в принципі, використовували широко ще до початку 80-х років вже минулого століття. І я би сам з задоволенням купив би собі штатив німецької фірми Берлебах, бо він виглядає дуже гарно і дуже естетично. Але дерев'яні штативи, дерев'яшку не можете випиляти всередину, в неї ставити ще одну ніжку і ще одну ніжку. Отже, вони обмежені по висоті. А якщо ви ставите одну дерев'яшку над іншою, то виходить дуже важко. Друга проблема, власне, що дуже важко. І вони не практичні. Але дерев'яні штативи все-таки мають свій шарм, і крім того, вони прекрасно гасили вібрації. Краще, ніж всі металеві, які були після них. А які були після них металеві? Ну, латунні, стальні навіть. Уявляєте, яка вага була? Потім почали використовувати алюміній, сплави магнію. І коли на кінець ми стрибнули аж до космосу, то в якийсь момент почали використовувати базальтове волокно. Але прогрес на місці не стояв, і наступним кроком були карбонові штативи, про які я говорив. Вони легкі, вони чудово гасять всі вібрації і мають один малесенький недолік – холєра, вони страшно дорогі. Отже, минулого разу я трохи зупинився на критеріях відбору. І для початку ми повинні подумати, якої фірми штатив вибрати, а потім подивитися в інтернеті відгуки на нього. Отже, які фірми є найкращими? Так, ну всі знають Manfrotto, Induro, Benro, Kuhlmann, Велбон, Сіруй і так далі, і так далі. Це дуже хороші штативи, але це не вершина. Так само, як фотографії в малому форматі, там на горі царює Leica. Так само у штативах є аналог Leica, це є штативи Gizzo. Так? Gizzo, власне кажучи, та фірма з'явилася в надрах фірми Manfrotto. От, до речі, цікаво, Manfrotto робили фабричним способом штативи, а всередині був невеличкий цех, там, де 20 з гаком майстрів вручну, підганяючи кожну детальку, робили Gizzo. Ну, потім Gizzo стала самостійною компанією, Gizzo почали робити фабрично і старожили фотографії кажуть, що це не пішло їм на користь. Це ляві. Отже, на вершині штативів Gizzo, і я би ще назвав дві фірми. Значить, це чудова американська фірма RRS, так? І Feisol. Ось я би сказав, що оці три фірми стоять на вершині штативобудування. Вибрали? А взагалі, а навіщо вибирати дорожчі штативи? Навіщо оці три фірми Gizzo, Feisol і RRS? Навіщо? Якщо можна купити дешевший вальбонець. А справа в тому, тут ви зараз побачите знову із статті Маркінса і Кіма, значить, приклад того, як на штативи дула звичайна дуйка і знімали показники вібрації. І дивіться, ось 2,5 кг штатив Manfrotto і ось 1,5 кг штатив Gizzo. Наскільки він кращий. Я не буду говорити, дуже багато існує теорії, дуже багато розмов і багато випробувань, який штатив кращий. Але якщо ви використовуєте хорошу оптику, особливо коли мова йде про середній і великий формат, і ви хочете з тої оптики витиснути все, що в неї заклали інженери, а не викинути це геть в смітник, то ви час від часу, принаймні, мусите використовувати штативи. Причому не прості штативи, а штативи якраз вищої ліги.
штативи вищого класу. Отже, я назвав 3 фірми. Які критерії вибору штатива? Значить, перший критерій – висота штатива. Це дуже важливо. Отже, висота штатива, існує простенька формула, я в неті на неї надибав, взяти свій ріст і від нього відняти 30 см. Ну, як на мене, це овер. Можна відняти і 35, і 40, і буде нормально. Це перша величина, це висота штатива. Друге – маса штатива. Так? Тому що цей штатив холяра треба тягати, якщо він не стоїть в студії. І з масою штатива ще є один фокус. Є штативи, власне кажучи, ті, які ми будемо використовувати в студії, і є штативи, які ми будемо використовувати на природі. І я погоджуюся із думкою багатьох авторів, що на природі вага штатива повинна бути порядку до 1,5 кг. Плюс-мінус там, хай 600 кг. Ось це той штатив, який ми беремо на природу. Якщо він буде занадто легкий, то середній формат, важкий або малий формат з достатньо важкими об'єктивами, на нього ставити не дуже зручно. Якщо штатив важить кілограм, а фотоапарат з об'єктивом 1,5-2. Ні. Отже, вага, ми хочемо її понизити, а з другого боку не можемо, тому що є вага камери. А для великого формату, для важких форматних камер, ця вага має бути більше, ніж 1,5 кг. 1,5 і вище. Вище наскільки ви здужаєте тягати за собою той штатив. Отже, існують 3 важливі критерії. Фірма, марка штатива, перше, друге – висота і третє – вага. Але є менш очевидні критерії вибору штатива. Про один із них я минулого разу згадував – це кількість секцій. Ось кількість секцій бажано не більше 3. Я казав, що якщо велика кількість секцій, то штатив стає нестабільний. Але це тільки півправди. Тому що друга половина правди полягає в тому, що коли ми маємо багато секцій, то одна секція товста, друга тонша, третя ще тонша, четверта ще тонша. А стабільність системи визначається стабільністю найменш стійкої ланки. Тому велика кількість секцій приводить до дестабілізації штатива, хоча робить його розміри значно компактнішими. І тут вам думати, чи ви готові погодитися на те, що розміри штатива в складеному вигляді будуть трошки більші, чи вони будуть меншими, але штатив буде нестійкий, тому що нижня нога буде феноменально тонкою. І вся конструкція буде нестабільна. От проблема. Далі, кількість секцій пов'язана ще з одною характеристикою штатива – це товщина трубок. Так? Тому, коли ви вибираєте штатив, і фірма є достатньо солідна, вона вказує товщину трубок. Найтовстішу трубку і найтоншу, і проміжні. Якщо того нема, фірма трошки хитрує. Так? Тобто ви маєте відштовхуватися від товщини трубок. Для похідних штативів, так, товщина найтовстішої трубки повинна бути 25-28 мм. Для більш серйозних під великий формат, вона, на мою думку, повинна бути не менше 32 мм. Товщина найтовстішої труби. Дехто каже навіть 36 мм. 36 мм – це вже трошки перебір, але кашу маслом не зіпсуєш. 36 мм – це буде добре. Але тут ми знову починаємо працювати із вагою. Бо чим товстіші трубки, тим більша вага. Так? Не так то просто. Отже, кількість секцій і товщина трубок. Завжди звертайте увагу на товщину трубок. Далі, професійні штативи, в принципі, є без колони. Я вам казав, що колона вносить вібрації. І на ту тему можна знову показати графіки, і які вібрації йдуть з колоною, які без колони, і в що перетворюється оцей кружок нерізкості. З колоною, без колони і з клацанням дзеркала, оце все зараз видно на графіку. Є ще інші критерії, які стосуються штативів. Це розміри хаба, тобто цього штативного майданчика, до якого кріпляться ноги. Так? Про те, чи зйомні шипи, чи ні, я казав, що професійні моделі, вони мусять на природі влазити своїми ногами в землю, щоб бути стабільними. Так? Значить, у них мусять бути шипи, або вже в наборі, або можливість їх поставити. Так? І інші критерії, там кут розсуву ніг і так далі, їх є багато. Я хочу говорити про основні. І отже, після того, як я вибрав Вельбон, в мене виникла проблема, який штатив мені вибрати під великий формат.
Вельбон важить 1,5 кг, все чудово, я до нього доробив шипи в попередньому відео, ви все це бачите. От під великий формат трошки він не дотягує. І я почав шукати штатив під великий формат. Отже, на вершині штативобудування стоять Gitzo, Feisol і RRS. 3 фірми. І відносно них я почав собі вибирати і шукати штатив. Що мене вразило помимо цін? А ціна на штатив, селяві, ви мусите викинути певну суму і досить значну, тому що якщо ви витратили гроші на найкращу вашу лінзу, то от такі самі гроші ви повинні витратити на штатив, інакше ваша лінза неефективна. Отже, 3 фірми Gitzo, RRS, Feisol, і я почав шукати. Перше, що мене вразила ціна, я вже казав, а друга річ, давайте зупинимося на конкретних моделях, які я вам буду радити, і принаймні подивіться на них. Якщо брати RRS похідне, то є модель Ultralight. Але цей Ultralight, тільки ноги без штативної головки, без нічого, важать кілограм 700 грам. Упс, ми вилізли, а це ж прогулянковий варіант. А може і не прогулянковий, тому що його висота 1,48 м. І хитро вони не вказують в описі діаметр ніг. Ніби професійна фірма, а про діаметр ніг я не знайшов цього штатива Ultralight. І коштує він, увага, $1000. До тих $1000 додайте вартість посередника, податки і перевозку. Вона легко може з'їхати до 1200-1300 і вище. Ось проблема. І крім того, ми не знаємо товщини ніг. Глянемо на інші моделі. Візьмемо Feisol. Ось модель Feisol CT 3301. Я її рекомендую, висота її 1,37 м, цілком прогулянковий варіант. Важить 1 кг 320 г. Якщо додати ще величину штативної головки, точніше її вагу, ми вивалюємося за 1,5 кг дуже легко. Вартість $300. Терпимо. І знов таки Feisol хитро не вказує товщину ніжок. Думаю, що вона не зовсім добра. Глянемо на серйозніші моделі, не прогулянкові під великий формат. Але перед тим, коли ми говоримо про серйозніші моделі, існує Gitzo, знаменита серія System 3, це ніби найлегший Gitzo. Він має висоту 130 см. Небагато, я вам скажу. Але важить, увага, кілограм 930 грам. Майже 2 кг. Ось прогулянкова висота і зовсім не прогулянкова вага. Але він чесно вказує, я думаю, з гордістю, що найбільша товщина трубки є 33 мм. Ось тому така і вага його. І ціна. Знов ті самі $1000. Якщо брати мій ріст, то мені під мій ріст найкраще підходить висота штатива порядку 1,45 м, 1,5 метра. Якщо ми візьмемо такі серйозніші штативи, то ми можемо розглядати Feisol Elite CT3372. Його висота 1,49 м, цілком хороша, але важить він вже 1,75 кг. Тобто і штативною головкою ми спокійно вивалюємося за межі 2 кг. Його вартість $575. Ніби в 2 рази менше, ніж Gitzo, але тим не менше. І нарешті Gitzo Systematic 4. Висота 1,56 метра, дуже добре. Вага 2 кг 310 грам, без нічого, без головки, без нічого. І гордо вони пишуть, товщина найтовстішої трубки є 37 мм. Вартість так само в межах $1000. І нарешті найславніший і найважчий Systematic 5, який має тільки 1 метр 34 сантиметри його висота, вага вже 2 кг 630 грам, так легенько, але за рахунок чого він такий маленький і важкий? А справа в тому, що Gitzo з гордістю пише, що товщина найтовстішої трубки 41,3 мм. 4 з гаком сантиметри. Тому він такий важкий і тому він стабільний. Ось. І що було мені робити в тих умовах? Я почав дивитися якийсь інший варіант. В одних варіантах мені не підходила вага, в інших варіантах мені не підходила товщина трубки, ще в інших варіантах про неї не писали. Так? І що було робити? А з'явилося в світі фотографії нове явище не так давно, фірма Leo Photo. Якщо ви заглядаєте на eBay, то ви можете бачити. Leo Photo – це є чесні китайці. Чесні, чисто як китайці, вони здерли той штатив із Gitzo, RRS і інших фірм. Так? Але зробили дуже якісно. У них
товсті трубки, і вони чесно про це всюди пишуть товщину трубок. Отже, після довгих пошуків я вибрав модель Leofoto LS323C. Чому я її вибрав? Зараз буду показувати штатив і розповідати. Отже, штативчик Leofoto. Чого я його вибрав? Дивіться, перш за все, він дуже симпатичний і легкий. Так? Його вага складає кілограм 420 грам за інструкцією. Вага кілограм 420 грам. Це досить небагато для серйозного штатива. Але китайці збрехали на 35 грам, насправді кілограм 455 грам. Далі, цей штативчик, очевидно, карбоновий. Так, бо про інші ми говорити навіть не будемо. Товщина ніг, найтовстіша нога, має 32 мм. Звичайно, можна було би вибрати модель із товстішою ногою, але тоді вага би дуже сильно гуляла. Як ви бачите, він, в принципі, прийшов до мене без колони. Так, ось тут гачочок теліпається, минулого відео я говорив про те, навіщо потрібні гачечки. І тут штативна головка. Про штативні головки будемо говорити окремо, це довга окрема пісня. При такій вазі, яка є його висота. А висота цього штатива складає 1,52 см. Вау! Це для мого росту абсолютно достатня і абсолютно зручна вага і зручна висота. Якщо ви подивитеся штативи фірми RRS або Gitzo, ви не знайдете з такими показниками товщини ніг і такою вагою, такої висоти. Бачите, ось його висота. Тут додалася, що висота штативної головки. Зверніть увагу, професійні штативи завжди фактично продаються без колон. Колони – це додаткова опція. Отже, 1,52 м. Дуже зручно, і ви бачите, яка це висота. Тобто це надлишкова висота, я можу знімати пейзажі на гірських схилах. Жартую. А може і не жартую. Отже, він легкий. Значить, разом із гачком, який важить аж 11 грам, і штативною головкою, він важить кіло 800 грам. Чудова вага. Це трошки важче, ніж мій 1,5-кілограмовий милий вельбончик, але дуже легко. Хоча я чесно скажу, що я відчуваю ці 300 грам різниці. Тобто, коли я тримаю вельбон і тримаю Leofoto, все-таки різниця є. Невелика, але є. Що входить в комплекті до того штатива? Я казав, входить гачочок, досить зручний, так? Крім того, оскільки це штатив професійний, китайці постаралися, тут є зйомні наконечник, копиця, як минулого разу я розказував. Бачите, вони знімаються. Вони зроблені добре, хороша гума, але вони трошки важкуваті. Тут же ж можна ставити замість них шипи. Шипи є в комплекті. А що ще в комплекті є? Перш за все, він прийшов в дуже милій і приємній коробочці. Причому на коробочці пише його вага, висота і товщина ніг. Тобто кожна хороша фірма, вона вказує товщину ніг. Я казав, що якщо того нема, то вже треба трошки придивитися до того штативу. Значить, гарна коробка. І, знову-таки, в комплекті я не платив за нього зайві гроші. Легенький, приємний футлярчик. В тому футлярчику є ключі, інструкція і купа всього. І навіть набір шипів. Все це входить в його ціну. А яка ціна того штатива? Ви не повірите. Тобто при всіх тих своїх характеристиках, висоті, масі і товщині ніг, він коштував тільки $280. При тому в ці $280 входила і доставка, все. Тобто це унікальна пропозиція справді, і він справді хороший. Цанги тут відкручуються або закручуються дуже легко, причому ноги розбірні, так що в випадку чого їх можна легко розібрати і почистити. Далі, а як перевірити штативи? Значить, існують лабораторні тести. От в статті Маркінса і Кіма про це згадується. Але пишуть в літературі, що навантаження на штатив йде навантаження при скручуванні. От я його попробую так порухати. І коли я так рухаю, я бачу, що він холерно міцний і стабільний. Причому, на моє превелике здивування,
мій важкий, який важить 3 кг 500 г, Sleek 700DX, він менш стійкий. Ну і, звичайно, я мусив попробувати свій милий маленький похідний вельбончик. І він стоїть також дуже непогано. Я навіть здивувався, в якийсь момент мені здалося, що вельбон кращий, чого бути не може. Але фокус в тому, що чим на більшу висоту ви піднімаєте штатив, тим менше він стає стабільним. Отже, коли ви можете опустити штатив, опускайте. Причому всередину запихайте саме найтонші нижні ноги. Так ви будете мати виграш по вібрації. Отже, які плюси цього штатива? Перш за все, він професійний. Це справді добре, гарно, надійно зроблений. Друге, він достатньо високий. Третє, він дуже легкий. Знайдіть такий самий штатив RRS, FaceSol або іншої фірми при тих самих параметрах товщини трубки. Так? Отже, ще один плюс – товщина трубки. Далі цей штатив карбоновий, легкий, приємний на дотик. Навіть коли ви його тримаєте в руках, він дуже надійний і видно, що він дуже вібростійкий. Отже, все має якісь свої негативні сторони, і цей штатив, напевно, також. Перш за все, мені би хотілося дуже гарної лазерної гравіровки з написом Gordon Leo Photo. Тут є наклеєчка. Ну, але за таку ціну, вибачте. Далі. Мені не подобається, що китайці мене намахали на 35 грам, тому що в інструкції 1420 грам, а в реалі 1455. Далі мені би хотілося трошки зручнішого гачечка. Хоча він, в принципі, непоганий, але в вельбоні все-таки він симпатичніший. Далі, чого мені тут ще бракує? Та ніби все решта нормально, якщо не брати до уваги гумових наконечників. Вони зроблені дуже якісно, але вони холера дуже важкі. Але для мене це не є великою проблемою, тому що цей штатив я буду брати з собою на природу і гумових наконечників не буду використовувати. А що я буду використовувати? Та шипи, які є в комплекті. Тобто Leo Photo не затиснув, він дав безкоштовно футляр, ключі і шипи. Так? Отже, ці шипи. І це знову ще один мінус, вони мені конкретно не подобаються. Мені здається, не мають дуже добре втикатися в землю. І як тільки буде можливість, я дороблю такі самі шипи, як для мого вельбончика. Ну, крім того, зверніть увагу, і на минулому відео, і на сліку, і на вельбоні є поролонові такі ручки, щоб його брати. Тут ці ручки треба докуповувати. Мені це активно не дуже подобається. Крім того, є прості речі, які китайці могли зробити. Зверніть увагу, ось на нижній ніжці вельбона є шкала. Це дуже зручно і дуже дешево. На жаль, Leo Photo того не робить. Ну, але це моє побажання. Поза тим, подивіться, фірми RRS, Gitzo, якісь інші фірми, і пошукайте штатив із такими характеристиками за таку ціну. І я вважаю, що цей вибір був дуже оптимальний. Отже, зверніть увагу на нову фірму Leo Photo, яка робить професійні штативи професійною якістю за дуже хорошу, смачну і приємну ціну. Я не закликаю вас купувати саме ту фірму, але принаймні я це зробив і не шкодую. До побачення, до нових зустрічей. І на постскриптум я хочу додати, один мій колега дуже справедливо зауважив, що сумка на камені навіть більш ефективна, ніж гачок. Ми її зачіпляємо за всі 3 ноги, так? І всередину кладемо камені, торбу із апаратурою, об'єктивами. І що це дає? За рахунок того, штатив стає зовсім іншим, він стає набагато стійкішим. Отже, коли ми навантажуємо штатив, він у нас стає важким і значно стабільнішим. Оце дуже важливий момент, який я хотів зауважити.